В цьому році дуже оновлена команда наша, і тому воно дає певні такі прогалини в нашій технічній грі. В зв'язку з тим, що, наприклад, Борком і Локомотив, вони вже цим составом не один рік грають. Ми цим составом тільки другий місяць. І тому є ще певні моменти в технічних аспектах гри, і незіграність, новий зв'язуючий, начебто всі ігроки високого рівня. Але десь якісь моменти там не розібрались на площадці, там не зіграли так, як воно потрібно, і тому, може, і такий дало результат.